Літній пацієнт помер від грипу у Кривому Розі. Це не перший летальний випадок у сезоні поширення грипу А. Саме цей штам цьогоріч призводить до складного перебігу захворювання. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели моніторинг циркуляції вірусів. Обстежили понад 320 пацієнтів із симптомами ГРВІ. У кожного п'ятого діагностовано грип. В січні поточного року було зареєстровано летальні випадки грипу А в інфекційній лікарні. Пацієнти, які знаходилися з діагнозом ковід під питанням гостре респіраторне захворювання, при обстеженні на ковід отримали негативні результати методом швидкими тестами та методом ПЛР. А при дослідженні біологічного матеріалу, який нормується згідно чинного законодавства, було виявлено штами грипу А, в тому числі три летальних. Серед них і чоловік, пацієнт 50-го року народження. Усі три випадки серед пацієнтів, які мають супутні хронічні захворювання. Тому, враховуючи циркуляцію грипу А на території міста Кривого Рогу, ми наполегливо рекомендуємо мешканцям міста імунізуватися, тобто проводити щеплення проти грипу. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги забезпечені вакциною.